вечора, кажу усім глядачам каналу ТТБ, в ефірі програма «Тема дня». Минулого тижня у селі Іване Пусте Борщівського району, що на Тернопільщині, 250 людей звернулися за медичною допомогою з ознаками отруєння. Люди розповіли, що відчули нездужання після того, як літак окропив поля в їхньому селі. Власне, з 20 вересня у селі працювали фахівці з обласного лабораторного центру і Держпродспоживслужби. Про результати лабораторних аналізів будемо говорити у нашій програмі, а поки я хочу, щоб ми пригадали, як це було. Кореспонденти «Теми дня» були на місці саме в той день, коли люди звернулися до медичного закладу за допомогою. Це майдан біля амбулаторії села Іване Пусте. Люди зібралися там о 9 ранку. Дитині стало погано, її тошнить постійно. Відколи кроплять, перший раз кропили, то вона взагалі лежала 3 дні з діареєю, її нудило, так само і я. Всі хворі, всі перехворіли. От внучка, дивіться, яка бліда, як його, не зимують поля. І тако, якщо літак злітає, зразу через 2 години чути запах. Каже, ізоляція, говорить, яка ізоляція, кромп, а то не ізоляція, а то пахти цим. І от мене батьки перестаріли. Дуже все за 80 років і зараз хворі. Що мені нам робити? Симптоми отруєння у жителів Іване Пусте діагностував сімейний лікар амбулаторії Володимир Буляк. Біля 250, оцей список, бачите? Це що ми іще йдуть. Симптоми отруєння. Блювота, рвота, головна біль, підвищення температури, де в кого пронос, отако, всі ознаки отруєння. Більшість людей причину знають, догадуються, що це після того, що кропили сонячник. Сільський голова Іване Пусте Василь Гаврилюк розповів, що аграрії повідомили про кроплення полів увечері напередодні викиду хімікатів. 17 числа до мене приїхали з Кернела з цієї фірми, які обробляють, які на полях посіяли соняшник, значить, що будуть обробляти соняшник. Це приїхав наш Кислевський з агрономом. Під вечір, це десь була година 6-7, і вручили мені папір, що будуть кропити соняшник на протязі з 18 по 22 включно. Я запитав, чим, і дали мені бумагу, що будуть кропити ураган. Ну і там написано прийняти десь якісь міри, ну що я практично не міг цього щось на протязі ночі щось зробити. Живемо тут, дихати немає чим. От дивіться, от це поле, от тут кроплять, а тут зразу вже живуть люди. Розвертаються літаки прямо над будинками, над садами. Навіть не виключають тріла. Кроплять зразу, от як кропив, там так і розвернувся в селі, де над самою хатою розвертається літак. Власне, хочу зазначити, що того дня ми особисто поспілкувалися з агрономом товариства «Агрополіс», якого люди звинувачують в тому, що саме це товариство окроплювало поля, Віктором Киселевським, який одразу дав нам коментар і щоразу відгукувався на наші прохання про коментарі з приводу цієї ситуації. Давайте послухаємо, що він сказав. Ми, як давали повідомлення міську раду, ми зразу віддали повністю на препарат, картка, яка там все описано, який препарат, яка його дія, який він шкідливий. І це у голові сільської ради ми йому вручили, лично в руки. Він каже, що ви трохи запізно йому вручили це повідомлення, і він не встиг всі міри. Ну, якщо ми в нас, ми не порушили закон, бо ми згідно 2-3 дня до того часу обробки, ми йому так і вручили його. Я вже скільки працюю, у нас незаборонених препаратів, я знаю, що ми, ну, фірма собі навіть не дозволяє таких препаратів дешевих брати. Ми користуємося фірмовськими препаратами. Монсанто, ці такі круті фірми. Ми проводили обробку тільки перед вечором після 18 годин, коли температура і коли вітрини, коли нема вітру. І тільки в ранкові години десь там, ну зараз 7 годин, десь там до максимум до 11 годин. В обідній час ніхто не проводить. Є категорія людей, які, ну, тримають там
теж по 50 гектарів, по 100 гектарів. От це їхня робота, і от вони запускають ту версію, бо їм не вигідно такий конкурент, як ми. Тобто ви вважаєте, що це не через розпилення? Ні, це просто йде накал страстей, як кажуть русські, щоб це між людьми зробити. Ну, вони не годні конкурувати, ми ж даємо більшу орендну плату, ще щось. Ну, але ми збираємо багато, вони не годні. І от і пускають там всякі версії, що там, так. Тобто ці препарати не могли спричинити такі симптоми на вашу думку? Ні, ніколи в світі. Тобто ми почули версію і людей, і версію також аграрія, який підтвердив, що так, вони розпилювали цю речовину, але ось в нашій студії сьогодні Володимир Пасічнюк, начальник відділу контролю за обігом засобів захисту рослин Головного управління Держпродспоживслужби у Тернопільській області. Кажу вам доброго вечора. Добрий вечір. Ну і запитаємо вас, які були ваші дії, вашої служби, коли ви отримали повідомлення про це отруєння в Іванепустому, виїхали спеціалісти, які результати, які аналізи, так, які лабораторні дослідження брали для того, щоб потім проаналізувати, чи таки був винен, чи не винен аграрій? Ну, коли сталася подія, зразу начальнику головного управління був видний наказ. Ми виїхали в Іванепусте, там дочекались людей, тому що вже було трошки пізніше, дочекалися людей, люди зійшлися, зустрілися з головою сільської ради, зустрілися з фельдшером села. Вони нам розклали ту обстановку, і потім ми зібрали людей, ініціативну групу, яка ініціювала це на цей, виїхали в поле і відібрали зразки ґрунту і відібрали зразки продукції. Значить, ми відібрали на тому полі, де працював, де за їхніми повідомленнями працював літак на соняшнику. Там відібрали зразок, також відібрали зразок біля зразок землі біля того поля зразу. І другі два зразки відібрали, це рядом за метрів від того поля, метрів там десь 150, був сад, і вони з саду відібрали листки, люди, і також відібрали землю. Тобто це сад там, де вже не територія угіддя цього Ні. аграрія, а де вже насадження людські, так? Так, це людські насадження, там огорожа, це фермерське господарство, там якесь має сад на цьому. Угу. Коли ми здали в нашу контрольно-токсикологічну лабораторію, фітосанітарної лабораторії, вони провели аналіз, то в зразку тому, де зразок був соняшнику, там було знайдено препарат «Ураган Форте», ну не сам ураган, а діючу речовину гліфосат на цьому, яка міститься в препараті «Ураган Форте». І воно підтвердило те, що дійсно господарство обробляло цим препаратом на цьому. Також було знайдено препарат в незначній кількості в землі біля того поля, де посіяний соняшник. А в тих зразках, де були відібрані, де люди говорили, що цей літак розвертався якраз над тими садками, то в тих зразках в листі черешні там росли, і також з ґрунту препарату цього не було виявлено. Ну, це підтверджує те, що дійсно підприємство обробляло соняшник, проводило десикацію, і цей препарат, оскільки вони використовували його за день після того, як ми приїхали, він був на наявності в рослині. Ну, те, що саме цим препаратом «Ураган Форте» скроплювали соняшник, нам підтвердив сам аграрій, тобто вони це не приховували. Хочу запитати про те, хто дає дозвіл саме на цей препарат і чи є там речовини, які можуть бути шкідливі для людей, для тварин чи для рослин тих, які насаджують люди. Тобто ви кажете, що не виявлено, так, але чи небезпечний цей препарат взагалі, тому що можуть бути ці насадження фермерські дуже близько до угідь звичайних селян. І, в принципі, може бути небезпека того, що не знайшли, але наступного разу можуть також люди остерігатись, тому що речовина «Ураган Форте» навіть звучить, так здавалось би, грізно. Ну, діло в тому, що всі препарати, які дозволені до використання в Україні, вони регламентуються переліком препаратів, пестицидів, агрохімікатів, дозволених до використання в Україні на 2018 рік. Цей препарат, він є зареєстрований. Він є зареєстрований
як гербіцид і також як десикант, що в даному випадку використовували агрофірманицю. Цей препарат, він дозволений до використання. Також він дозволений для використання, є спеціальна там графа, де відмічаються препарати, які дозволені до авіаційного внесення. Цей препарат дозволений до авіаційного внесення. Також він зареєстрований для населення, не може використовувати, є в роздрібній продажі він, ну такі в малих упаковках, там по 100, по 150 грам, в залежності від ціни. Так що він, препарат дозволений, є в реєстрації, дозволений до використання на цьому. Тобто в сільськогосподарській діяльності може використовувати будь-який селянин, фермер, який має свої угіддя, може придбати і використовувати. Так. Ну, найцікавіше, ми запитали, як зараз почуваються ці люди, які розповідали про отруєння з 250 людей. Лікар зазначив в телефонному режимі нам сьогодні, що не було ускладнень і більше ніхто не звертався за медичною допомогою. Також ніхто не був госпіталізований. Тобто ситуація, в принципі, налагодилася, але ми говорили про те, що, і зазначив аграрій, що скроплення було близько 18-ї години. Зі слів людей, також літаки літали і в обідню пору, і таке інше. Чи є певний графік того, коли аграрії мають право обробляти з літаків свої поля? Чи є певні години і коли це заборонено, і чи цей аграрій не порушив цей термін? Так є. Це, якщо брати згідно санітарних правил, то дозвіл для внесення пестицидів дозволено вносити в ранішні і вечірні години. Там дозволяється вносити в день, але коли температура повітря похмура. А так, то дозволяється вносити рано і в день, щоб температура повітря була не вища 22 градусів на цьому. Чи не порушив саме цей аграрій в цьому випадку терміни, часові рамки, тому що є і десь відео зафіксоване, що літак літає, ми не можемо говорити про дату, так? Чи це вже питання також до поліції? Ну, взагалі-то, якщо з відео, і воно проводилось в день, як стверджують люди, є підтвердження, то в цьому випадку він порушив. Тому що в той день було набагато вища температура, була сонячна погода, тому це є порушення, тому що треба було працювати ранком або вечором на цьому. Ну, ось ми бачимо якраз, що каже поліція на офіційному сайті досьє 102. Так, є дані про те, що в зразках, власне, фруктових дерев та землі, де вони насаджені, лаборанти не виявили речовин препарату «Ураган Форте», про що ви щойно озвучили, але за даним фактом проводиться подальша перевірка, тобто з головного сайту управління поліції в Тернопільській області ми розуміємо, що також ведеться перевірка. Які були також застосовані далі заходи, чи далі дозволено також розпилювати, чи є певна заборона, тому що була надзвичайна комісія при головуванні голови Брушівської районної державної адміністрації, яка нам зазначила, що поки що на час лабораторної перевірки такі розпилення призупинені. Можливо, є важливіше рішення так керівника Держспоживслужби, що взагалі припинити, чи, скажімо, чи взагалі не дозволити розпилювати з літаків через цю ситуацію, що склалася? Так, є розпорядження начальника головного управління про заборону, поки буде проходити ці слідчі дії, поки комісія не завершить свою роботу, заборонити оброблювати пестицидами поля на цьому. Взагалі, чим шкідливі ці пестициди? Ми бачимо, що з ваших слів не виявлено на угіддях звичайних селян. І, в принципі, там, де йшлося цього препарату «Ураган Форте». Все-таки, чи траплялися випадки, що до вас звертаються люди і зі скаргами, що є чи бджоли гинуть, чи свійські тварини страждають, чи також сади приватні погано ростуть, тому що поруч є аграрій, який використовує певні препарати? Ну, є такі випадки, є, що не дотримуючись оцих якраз санітарних правил, розривів при внесенні на цьому, бо так як тут, навіть в цьому випадку, то тут теж порушені санітарні правила, тому що розрив має бути, коли обробляється літаком, розрив має бути до населеного пункту 1000 метрів. Тут було, з тих карт, які дали нам в наявності, то видно, що тут розрив був 550 метрів. Це вже ясно, що тут є порушення на цьому.
Також... Тобто літак задалеко залітав від цих полів, які мав це поле, так. Якщо він мав на цей, то він навіть змушений був лишити оце поле, що під соняшнику, яке підходить до села, то він мусив ще на 500 метрів лишити полосу і відійти, щоб не обробляти на цьому. Згідно законодавства, то він має це робити на віддалі 1000 метрів. А це поле розміщено на віддалі до крайніх хат на 520 метрів на цьому. Чи буде нести якесь покарання цей аграрій, тому що є таке порушення, яке ви зафіксували в його діяльності? Ну, що стосується нашого відділу, то там, де це, що в них були прострочені допуски посвідчення, тому що в них там по 15 червня 2018 року є дозвола, вони в медкомісію пройшли люди, але ці люди, що працювали на заправці, підвезені, вони не мають допусків посвідчення. То після того, як буде завершиться робота комісії, буде винесений припис на те, щоб ліквідувати це, пройти перед підготовку цих працівників, і потім, якщо вони не будуть виконувати, це буде внесено, штрафні санкції будуть примінені. А на те, що літак надто близько був до жилого сектору, так, ми говорили про 1000 метрів, а ви кажете, що він летів на 500, за це передбачено також відповідальність? Ну, це передбачено, але це вже займається санітарна служба. Ну, я хочу, щоб ми поглянули ще, тому що влітку йшлося часто про те, що на Тернопільщині та в Україні загалом були часті випадки загибелі бджіл, і в прес-службі Державної екологічної інспекції у Тернопільській області зазначено, що, власне, в Лановецькому районі до адміністративної відповідальності було притягнуто директора сільськогосподарського підприємства, який здійснив обробку полів з порушенням ряду вимог, і як наслідок загинуло 380 бджолиних сімей. Нагадую, що це дані з прес-служби Державної екологічної інспекції у Тернопільській області. Знову повернуся до питання. Ми зараз говоримо так, що постраждали в цьому випадку бджоли. Чи перше це було звернення щодо людей, які кажуть, що вони отравилися і розуміють, що, можливо, це була одна з причин можливих розпилення аграрієм у цієї речовини? Це вперше до вас звернулося, чи були вже такі звернення? Ну, в те, що отруєння отримали люди, то це перший випадок такий на цьому. А так було, що, як ви говорите, бджоли в Лановецькому районі були на цьому. Такі випадки були, там збаражі було, то самі фермери компенсували якраз ці збитки, які вони нанесли, вони компенсували на цьому. Наскільки небезпечні ці пестициди для людей? Ну, пестициди, вони, ну, як всі отрутохімікати, вони небезпечні для людей. Але якщо дотриматися санітарних правил, згідно там все чітко розписано, коли працювати, як працювати, які мають бути зони розриву, то ці препарати, тому що виростити врожай зараз без застосування пестицидів, це практично неможливо на цьому. Насправді, що вони дають? Здавалось би, для чого аграрій окроплює з літаків, скільки ресурсу затрачається, що дає для цих рослин? Тобто, швидша урожайність? От в даному випадку, це, що вони проводили десикацію, вони проводять десикацію, і це підсушує соняшник, саму рослину. І після цього, як вони обробили, через 14 днів, в даному випадку, якщо вони обробляли ураган Форте, через 14 днів вони можуть збирати соняшник, стебло висушене, тоді полегшує збирання врожаю на цьому. І через 14 днів в самих цих кошиках, в зерні, там залишку пестициду не має бути на цьому. Тобто, насправді, для здоров'я людини, якщо дотримуватися всіх правил, немає жодної шкоди ці препарати, які сертифіковані, які аграрії в нас сьогодні застосовують. Так, згідно переліку пестицидів і органікатів, там є все розписано. Які сроки, коли робити, які сроки обробітку до кінцевого споживання, там все є розписано, тільки щоб на це звертали керівники господарств і фермери, звертали увагу. І тоді буде набагато безпечніше, будуть почуватися всі. Але все-таки, якщо терміни будуть, чи часові рамки недотримані, чи занадто спекотний день, чи таке інше, чи можливо, що до таких симптомів, які ми почули в Івани Пустому, могли би привести саме ці препарати? Тому що взагалі питання в тому, чи можливо? Ну, можливо так, я ж кажу, якщо, тим більше, якщо коли працюють в день, тепло, жара,
воно самі ці пари, вони можуть, не долітаючи ще до тієї рослини, яку обробляється, вони можуть поривами вітру зноситися на село, там, де працюють люди, і це може бути, симптоми можуть такі передбачатися. Тобто станом на сьогодні рішенням вашого керівника Держпродспоживслужби жодне розпилення з літаків заборонено? Так, заборонено розпорядженням. До цього часу, поки не буде офіційні результати, розслідування також поліції, і далі вже вирішено, чи винен, чи не винен цей аграрій. Так. Якщо б все-таки люди побачили, чи розпилення, чи якимось чином іншу обробку певними речовинами полів поблизу, до кого в першу чергу звертатися? До поліції, до сільського голови, чи, можливо, зразу до вас на певну гарячу лінію? Можна звертатися в різних. У нас є представники в кожному районі, можна на місцях звертатися, можна звертатися сюди в Тернопіль на цьому. Ну що ж, я вам дякую. Ми почули, що лабораторні аналізи не виявили речовини ураган Форте на угіддях селян в Іванепустому. Від поліції ми почули, що розслідування ведеться і йде подальша перевірка, про що ми будемо повідомляти наших глядачів у випуску новин. Це була програма «Тема дня». Я вам бажаю гарних вихідних. Зустрінемося у цій порі в понеділок наступного тижня. На все добре і до побачення.